Вітаємо всіх. Ми дуже раді бачити всіх, хто завітав на нашу прес-конференцію, а також всіх, хто дивиться нашу прес-конференцію онлайн. Мене звати Алекс Лешко, я являюсь модератором даної прес-конференції, а також являюсь виконавчим продюсером даного проєкту, про який ми будемо сьогодні мати розмову. А метою нашої прес-конференції – це представлення другого україномовного сучасного християнського альбому «Всім серцем». Цей альбом, він є унікальний в тому, що він несе собі сучасну християнську музику з новим манером. І я з великим бажанням хочу представити учасників прес-конференції, а це саме Роман Кравчук, директор проєкту, також являється духовно-просвітницьким діячом серед молоді України, активно вболіває за розвиток креативності серед молоді, духовності, тому раді вітати. Також з нами В'ячеслав Рибіков, який являється музичним продюсером альбому «Всім серцем», а також є вокалістом, є композитором, учасником, фіналістом «Голос країни», а також «Нова хвиля». Тому раді вітати. Дякую. Також з нами надзвичайно талановита Жанна Іграєва, місто Херсон, яка являється солісткою, учасницею другого збірного україномовного альбому «Всім серцем». Також раді бачити і вітаємо. Також з нами Крістіна Лонг, місто Харків, яка також являється учасником другого збірного україномовного християнського альбому «Всім серцем». І нарешті з нами також є Аня Микулюк-Томпсон, яка завітала до нас з далекого штату Аризону, США. Вітаю. Тому дуже дякуємо кожному, хто є в цій студії, а також хто з нами дивиться онлайн цю прес-конференцію. Це дійсно унікальний шанс для культурного розвитку України представити сучасний християнський альбом. І перше питання, яке я б хотів задати директору проєкту Роману Кравчуку, в чому ціль проєкту і як взагалі виникла ідея розпочати такий рух новий, який несе в собі сучасну християнську духовну музику? Будь ласка. Доброго дня, друзі. Доброго дня всі, хто дивиться нас по той бік екрану. Ви знаєте, від імені нашої команди ми хочемо подякувати вам за можливість презентувати насправді унікальний, особливий другий україномовний альбом «Хвали і поклоніння всім серцем». Ми йшли до цього багато років, це правда. Історія розпочалася в 2018 році, коли вперше молода креативна група молодих людей вирішила створити новий виток української християнської музики. У 2018 році вийшов перший україномовний альбом «Він у всьому». І з того часу ми почали думати в напрямку, як творити історію нового напрямку музичної індустрії в Україні. Скажу відверто, що багато було перешкод, які казали нам «ні», але 3 роки минули, і в 2021 році ми вирішили ризикнути. Начебто, коли був ковід, начебто, коли криза, ми все ж таки ризикнули і почали рухатися в цьому напрямку з дуже креативними, дуже сміливими і дуже творчими людьми. І, власне, сьогодні відбувається ця презентація. Сьогодні Україна складає свій головний іспит на єдність і незалежність, і вже багато років в ці тяжкі часи потрясінь, коли ми маємо COVID-19, коли ми маємо кризу, коли ми маємо багато сердець розбитих і без надії, ми повинні принести для людей якусь особливу хвилю надії і любові. І я переконаний, що кожна людина потребує миру, радості, любові. Саме цей альбом є відповіддю на багато цих питань, оскільки він був написаний всім серцем, і це дійсно так. В чому унікальність цього альбому, друзі? Унікальність цього альбому є в тому, що це 10 надзвичайно гарних і професійних пісень для української, насправді, для України, для української молоді. І це є насправді чудово. Альбом «Всім серцем» – це 10 історій, які були написані своїм життям. Кожна пісня не була ніде ще не презентована. Завтра ми очікуємо на презентацію цього чудового альбому. Альбом «Всім серцем» – це вклад в українську пісню для сучасної християнської молоді, і не тільки для християнської молоді, а взагалі для молоді України. І альбом «Всім серцем» – це послання надії і любові цьому світу. Ми хочемо цим принести молодому поколінню України добру звістку і добру новину. І скажу, що насправді цей альбом ми посвячуємо тому, кому ми служимо. Кожен з нас, він знає тому, кому ми посвячуємо цей альбом. Знаєте, є велика різниця – називатися і бути. Ми послідовники Христа, ми не називаємося, ми є ними, і ми хочемо цим альбомом принести послання українській молоді того, що насправді життя і творчість, і все, що навколо, має
служити йому. Тому цей альбом посвячуємо саме йому. Отож, друзі, коротко підсумовуючи, історія розпочалася у 2018 році і вона продовжується. Завтра ми чекаємо з великим нетерпінням презентацію другого україномовного альбому «Хвали і поклоніння всім серцем» і віримо, що це буде унікальний і особливий початок і продовження для всієї молоді України і стане відповіддю на багато запитань. Тому я думаю, цей альбом має глибокі духовні змістовні ідеї. І останній момент хочу наголосити, що Україна, яка переживає економічні, фінансові, політичні кризи, не має шансу без духовної складової. Однозначно. Ми не витягнемо лише політичними складовими, економічними, ми не витягнемо лише гарним менеджментом в Україні, нам потрібна сильна духовна складова. І от саме цей альбом, він є відповіддю на дуже багато питань. Якщо Україна наблизиться до Бога духовно, ми віримо, що вона отримає процвітання економічне, і політичне, і соціальне, і тому подібне. Тому ми віримо, що це особливий, унікальний момент для нашої України. Дуже дякуємо, Роман. Дійсно, як ти вже згадав, що завтра буде історичний такий день для всієї молоді України, для взагалі розвитку нового такого жанру, як українська сучасна християнська музика. І саме завтра, 17 вересня, в HC-Hall в 17:00 розпочнеться програма, в рамках якої буде презентація нових 10 унікальних пісень, також буде презентація 10 нових історій про ці пісні, також багато ще, багато іншого кращого очікує нас. Тому, друзі, завтра буде дійсно, хто ще не встиг зареєструватися, будь ласка, вся інформація на нашому сайті. Отож, далі переходимо до В'ячеслава. В'ячеслав, ви є музичним продюсером даного проєкту, даного альбому. Також ви були музичним продюсером першого альбому. І розповість, будь ласка, про те, як проходить відбір. Тому що ми говоримо про те, що ми зібрали 10 різних людей, які живуть на різних частинах світу, але вони об'єднані ідеєю розвитку сучасної україномовної християнської музики. Тому, будь ласка, як проходить відбір і в чому особливість в музичному плані цей буде альбом? Будь ласка. Дякую. Мені зручніше. Буду на русском. Да. Я з Донецька, тому вчу українську мову. Що. У нас был отбор, у нас был кастинг, то есть, как сказать, да, правильно, кастинг или отбор, відбір, когда люди со всех стран, то есть, со всего мира высылали песни, то есть условия были, что ты должен быть автором песни обязательно, и что эта песня никогда нигде не звучала, то есть это новая рожденная песня, то есть что-то свежее, что-то новое, вот, и это такие были условия, то есть около больше 250 песен у нас 30, было. 30, да? Да, 30. Вот. Из них 10 лучших мы выбрали. То есть мы, это целая комиссия была. Хочу сказать, что это было действительно все очень честно. Даже мои друзья или брат не попали в альбом. Поэтому это было действительно очень все честно. Мы действительно командой ставили оценки каждой песни, чтобы это было максимально честно. Вот. И таким образом 10 лучших песен прошли этот отбор, и мы начали их продюсировать вместе с продюсером из Америки, Давид, его сегодня здесь нет, который занимался аранжировками, саунд-продюсированием. Вот. И, конечно же, мы с ребятами вместе тоже поддерживали связь, слушали их, как они хотят видеть свою песню. У нас был такой общий творческий процесс, это было очень круто. И я очень рад, что у нас такая классная команда. Действительно, это что-то новое, что-то свежее в украинской христианской музыке. Поэтому я чекаю на те альбом всем сердцем. Вот. Дуже дякую, В'ячеслав. Дійсно, як було зазначено В'ячеславом, що сам запис альбому в музичному плані здійснювався в музичній студії в Далласі, а також наші виконавці, які живуть також в інших частинах світу, також записували. Зокрема, в Лондоні був також запис альбому, в Києві, в Далласі. Що цікаво, що музичний продюсер, який є в Далласі, також має українське коріння, і ми хотіли також поєднати в такому плані, що, незважаючи на те, що він проживає в США, але активний є і професійний музичний продюсер, може передати той жанр музики, який вже активно розвивається в Сполучених Штатах Америки, якщо ми говоримо про християнську сучасну музику, і нашу українську автентичність через цей альбом. Тому
цей альбом має таку дуже різноманітну і унікальну звучання, яке ми почуємо вже завтра на презентації, також на всіх музичних платформах, які є в інтернеті. Отож, я вже з великим бажанням переходжу до наших безпосередніх учасників, виконавців цієї спільної історії всім серцем. Сьогодні з нами є Жанна. І наш альбом «Всім серцем» називається. І чому для тебе оцей меседж «Всім серцем» означає? І які ти вкладаєш як своє серце в цьому, в цій назві? Будь ласка. Мабуть, чесно кажучи, для мене це рефлекторна відповідь на те, хто Бог в моєму житті. Кожен день я спостерігаю таку картину, ніби світ намагається мені нав'язати, що моє серце належить йому. Усі соцмережі, усі пости, інстаграм, він мені кожен день нагадує, що моє серце належить світу. Але для мене цей альбом, назва цього альбому, суть цього альбому – це конкретна відповідь усьому світу про те, що моє серце належить не йому, а належить Ісусу. Моя пісня, яка є в цьому альбомі – це конкретна розмова Ісуса і мене. Те, що я відчуваю до нього, те, що я хочу віддати йому, і як я хочу насправді жити, не дивлячись на те, що мені кажуть зовні. Тому «Всім серцем» — це не просто фраза і не просто альбом, це виклик. Це виклик, який прийняла наша команда така велика. І виклик, котрий хочеться не тільки на словах і в піснях, але потім довести ще й життям. Тому це дуже відповідально, це не просто. Це не просто. Дуже дякуємо, Жанна. Дійсно, кожна пісня, яка є в альбомі, це вона відображає те, що всередині кожного учасника. Ці пісні, вони дійсно народжені серцем. І тому дійсно всім серцем це з глибини, це по-справжньому, яке несе надію, яке несе радість. І, як сказав Роман, дійсно в наш час, як не сьогодні потрібно дійсно нести оцю надію, мир і радість для суспільства, а також молодого покоління. Далі ми переходимо до Крістіни. Крістіна, ми говоримо про те, що це такий початок розвитку україномовного християнського сучасного музичного такої індустрії. А що для тебе означає взагалі українська пісня? І який в тебе внутрішній такий, що твоє серце говорить про те, коли ти чуєш, от, і ти написав на українській мові пісню? Будь ласка. Я щиро вірю, що у кожної нації є покликання, щоб визволити цей звук, який є у них. Тому я, як представник української нації, дуже вірю, що це як проявлення пошани до народу, в якому ми живемо, до землі, в якій ми живемо. І також особливо мені подобається те, що ми славимо Бога. Ми не просто співаємо аби що, або ми співаємо про щось далеке, незрозуміле, але ми ділимося своєю історією, ми ділимося тим, що ми пережили в своєму житті. І таким чином Україна – це ми. І ми розповідаємо історію України з того ракурсу, який ми маємо в своєму житті. І тому я вважаю, що українська пісня це символ того, ким ми є. А цікаво, про що твоя пісня? Скажи декілька слів, як написалася пісня і про що вона? Це мій перший такий експіріенс в написанні української пісні. Я просто гуляла, розмірковуючи про те, що для мене зробив Бог, які що він зробив, і які уроки я змогла вилучити з тих ситуацій. Тому, бачите, мені дуже складно розмовляти українською, але я допомагаюся. Таким чином народилася ця пісня. Я просто гуляла по парку, розмірковуючи, і моя пісня про те, що Бог, він набагато кращий за те, що ми про нього знаємо. Він набагато ближчий, ніж все, що ми уявляли. Він набагато присутніший і набагато більше нас любить, ніж ми завжди уявляли. Дуже і він близько. Дуже дякуємо, Крістіна. А Аня,
Анна, розкажи, будь ласка, ти проживаєш в Сполучених Штатах Америки. Як ти дізналася про взагалі про цей проєкт і чому ти вирішила також прийняти участь в цьому проєкті? Сама родом я зі Львову, а вже в Аризоні, у Сполучених Штатах, я проживаю 11 років. І незважаючи на те, що я якби далеко знаходжуся від дому, мені подобається слідкувати і дивитися, що відбувається в українській культурі, ну і, звичайно, у християнській сфері. Адже пісень все-таки, талантів у нас надзвичайно багато, але пісень хороших і якісних у нас, це вже не так просто зробити. І у мене друг був учасником першого проєкту, і я підписалася на сторінку інстаграму проєкту саме через завдяки йому. І просто спостерігала. І, минулого року побачила, що був відбір, і я приймати участь я не збиралася, але одного дня відчула в серці, що повинна написати пісню. І, незважаючи на те, що знову ж таки 11 років я проживаю вже, можна сказати, в американській культурі, українська мова вже не так просто мені вдається, але я прийшла додому, сіла, і воно і пісня сама по собі написалася. І цю пісню називається вона Псалом 27. Я вирішила подати у цей проект. Не сподівалася, що пройду у відбір. Це для мене надзвичайно велика честь та привілегія працювати з такими талановитими людьми і просто впливати на культуру нашого християнського народу тут в Україні. Ти приїхала до нас з Сполучених Штатів Америки, і я говорю про те, що в Америці вже розвинутий сам жанр сучасна християнська музика. Ми в Україні тільки на початку. Які б ти могла сказати характеристики цього жанру, які є в Америці, які ми хочемо розвивати тут в Україні, і які особливості, можливо, ми можемо взяти як свою автентичність нести через цей жанр? Ну, перш за все, по стилю в Америці ви можете розвиватися в будь-якому стилі. Є gospel, є country, є рок, є поп, є навіть джаз християнський. А яка музика вам до душі, ви в тій музиці, у тому стилі можете рухатися. В Америці якість, вона надзвичайно ціниться. І тому, щоб подати пісню, щоб вона пройшла якийсь відбір, насправді потрібно бути надзвичайно талановитою людиною, або бути, мати оточення, бути в оточенні людей, які можуть повпливати, допомогти. Адже часом ми забуваємо про те, що часом пісня пишеться не лише однією людиною, а є ще команда людей, які впливають на музику, аранжировки, на самий текст пісні. І ми зауважили таке, що в християнській сфері, чим більше, якщо є група людей задіяних, ця пісня стає надзвичайно високий рівень, і вона повторюється іншими людьми в результаті. Але американські, нам можна багато чому повчитися, у американців, знову ж таки, якість і ресурси набагато більші, але, звичайно, на все потрібні фінанси. І це таке питання, ми так само, якби... Так, дуже дякуємо. Українська діаспора в Сполучених Штатах Америки активно підтримує даний проєкт, і ми отримували заявки із Данії, з Польщі, з Бельгії, з Англії. Тому це показує те, що наш народ різноманітний, креативний, і це з великим бажанням приймає участь в розвитку такого, можливо сказати, піонерського напрямку для культурного контексту України. Зараз я пропоную всім нам подивитися коротеньке відео про наш проект, про альбом «Всім серцем». Це уривочок з документального фільму, який називається «Народжені серцем», який також буде представлений завтра в рамках проєкту «Всім серцем». Тому буквально декілька хвилин вашої уваги, і який трошки передасть цю атмосферу, яку єдності, креативності і віри наш альбом. Будь ласка. Яким бажанням приймає участь в розвитку такого, можливо сказати, піонерського напрямку для культурного контексту України. Зараз я пропоную всім нам подивитися коротенький... Зараз ми все, технічні деякі моменти, але буквально через декілька секунд ми подивимося це відео.
Для найкращого тата і пісні мають бути від усього серця. Особисто для мене це означає писати пісню всім своїм життям. Всім серцем це віддати усе, що я маю, та всім серцем це по-справді. Коротка частина всього нашого серця, яке ми продаємо через цей фільм. Тому, будь ласка, завтра вже буде презентація також цього документального фільму. В мене є ще декілька запитань, тому що ви всі такі талановиті, гарні і несете таке велике послання через цей альбом. Але цікаво, крім того, можливо, ваш, чим ви ще займаєтесь, де ви співаєте? І от, Крістіна, де ти реалізовуєш себе як творчу особистість, де ти співаєш? І де ти от передаєш те, що в тебе є на серці, через музику? Я перш за все співаю в церкві. Це найкраща, я можу так сказати, найкраща платформа для реалізації та імплементації того, що в мене вкладено. Мені подобається служити в церкві, тому що я бачу той вплив, який я можу проявити до людей. І цей вплив не просто, щоб вони пережили якісь емоції, але щоб в їх життя прийшли справжні зміни. І також я беру участь у різних івентах у моєму місті. Угу. І також це є платформа. Тобто музика, вона поруч з тобою всюди, так. І те послання, яке ти несеш, інструмент, який є музика, це дуже чудовий. Жанна, от мені цікаво таке питання. Ми живемо в сучасному світі, ти маєш дотик до сучасного молодого покоління. І наскільки ти думаєш, от жанр такий, як християнська сучасна музика, є актуальна сьогодні для молодого покоління? І чому воно важливо розвивати в Україні? Це актуально, тому що цієї сфери майже немає, якісної немає. Якщо мене будуть питати, дай мені декілька посилань на якісну християнську музику, їх дійсно буде декілька. На жаль. Я думаю, що це не просто важливо, це необхідно, тому що те, що ми робимо, це продукт того, що будуть споживати молодь, яка дивиться з нами, або молодь, яка просто буде приходити в церкву, або яка для мене ціль. Щоб цей альбом чула молодь, котра ніколи навіть близько не підійде до церкви. Я б хотіла, щоб ця музика була, я вірю, що вона буде такої якості, що її будуть чути не ті, хто в церкві, не тільки ті, хто в церкві, а ті, хто ніколи навіть до дверей не підійдуть. Мабуть, це є моя мета, я хочу так. Дуже дякуємо, Жанна, за те, що дійсно це бажання, щоб сучасна музика чи християнська музика стала таким інструментом для того, щоб досягнення людей, і щоб ця віра, яка оспівується в піснях, вона досягала людей, які ще не пізнали любов Божу. Також, Аня, до тебе питання. Ми говоримо про те, що християнська музика, яке послання вона несе через такий жанр, який ми говоримо, християнська музика? Взагалі, християнська музика, вона в собі несе всі послання. Розумієте, віра – це таке питання, вона в собі включає стільки різних нюансів і моментів. І коли у житті кожного з нас відбувається якийсь момент, ми дуже часто звертаємося до музики. Я думаю, навіть в метро проїхалася сьогодні, кожен слухає музику. Кожен слухає різну музику, яка говорить у серце, чи відносно якоїсь ситуації життєвої, чи події, чи просто людина відпочиває, знаходить свій мир, чи людина, можливо, проходить якусь боротьбу в житті. І ця християнська музика, вона говорить, вона направлена саме для людей, які хочуть
знайти мир в серці або навіть радість, якийсь затишок. Християнська музика говорить абсолютно про все. І в собі вона несе саме основне повідомлення, той меседж, що Христос являється відповіддю на всі запитання життєві, він являється центром нашого життя, і все-таки на Бога варто надіятися, на Нього варто покладатися, адже у Ньому він джерело всього, і ті люди, які Його ще не знають, варто спробувати, варто задавати ці запитання. Він є близько, і Він є Господь, який піклується і турбується за своїх дітей. Тому, я думаю, у кожній пісні звучить цей такий меседж, який ми хочемо донести не лише до сердець християн, але тих людей, які ніколи не знали Бога або не цікавились ним. Дуже дякуємо, Аня. В'ячеслав, ми говоримо про те, що на різних студіях, в різних містах сам процес музичного запису проходив. Які труднощі ви стикалися з цим процесом, або які ти побачив нові можливості, або унікальність в цьому, що різні студії, різні люди в різних містах, і як ви об'єднали цей процес музичний, і вдалося зорганізувати цей процес і випустити цей альбом? Вдалося. Было очень интересно работать именно вот с разными студиями, да, мы в основном в одной студии писали вокалы, а музыку делали в другой студии, вот, но у нас был классный опыт, когда мы писали Анну в Америке и еще одну девочку в Лондоне, и это очень такой новый экспириенс, когда Давид в Америке, я в Киеве, Аня в Америке, и девочка еще была в Лондоне. И мы сидели в онлайне, это все делали. То есть сейчас это можно делать, есть реально программы крутые, которые позволяют даже так вот, сидя в другом городе, слышать идеально все круто, без задержек, в классном качестве. То есть очень классный опыт. И на самом деле уникальность этого проекта как раз, да, в том, что у нас все с разных городов, и нужно объединить это все в один альбом. И это, вот эта уникальность, то есть я думаю, что мало вообще кто такое делал когда-либо. И поэтому, я думаю, мы справились, потому что у нас реально альбом звучит очень гармонично. Вот, поэтому, я думаю, мы справились, все круто. Так, друзі, перевірити ми можемо, прослухати це вже завтра на всіх музичних платформах, а також, звичайно, запрошуємо всіх вас на презентацію цього унікального музичного альбому 17 вересня, 17.00, RC Hall, в місті Києві. Роман, розкажи, що очікувати нам всім, які будуть завтра на презентації цього альбому і взагалі на фестивалі «Артфест Україна всім серцем»? Хочу сказати, друзі, що ми йшли до цього цілий рік, і це правда. І завтра така кульмінація, скажімо, вершина всього того, що було розпочато. Позаду дуже багато питань. Якби, напевно, нам сказали відразу, скільки нам треба буде пережити труднощів, напевно, було важко на це погодитись. Але завдяки тому, що ми всі молоді, завдяки тому, що ми всі амбіційні, і завдяки тому, що ми розуміємо, для кого і через кого ми це робимо, ми ризикнули. Завтра, друзі, нас очікує надзвичайно гарний день. З 14 до 16 ми будемо мати таку open-air програму, ми будемо мати зустріч, певно, вже розпочнеться наш фестиваль. Власне, будуть з'їжджатися люди, буде гарна денна програма, багато буде різних локацій, буде надзвичайно цікаво. В 17 годині ми розпочнемо наш воршип, частину поклоніння, коли ми всі разом об'єднаємося. Люди зі всіх куточків України сьогодні купують квитки, заправляють автомобілі і їдуть для того, щоб побути разом з нами, тому що ми об'єднуємо цим цілу Україну, і я думаю, нас будуть дивитися люди в різних куточках світу. І насправді це показує нашу можливість впливати якось на молоде покоління України. З 18 до 19 у нас буде чудовий гурт Лінії Бенд, який приїхав до нас як особливий гість. Я думаю, що особливо для молодих людей, які люблять сучасну музику, це буде гарний подарунок, який ми вже приготували для вас. Вони вже очікують на зустріч з українською молоддю і з Україною. Я думаю, це буде гарний подарунок для України. І о 19 годині ми будемо мати концерт презентації другого збірного україномовного альбому «Хвали і поклоніння всім серцем». Друзі, я думаю, це буде гарний час. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто повірив взагалі в цю ідею.
повірити в це було важко. Знаєте, ми якось з Алексом сиділи в Сполучених Штатах, розмірковували над стратегією роботи в Україні, і років, напевно, 4 тому назад нам прийшла ідея створити перший альбом. Я думаю, що ми про це не шкодуємо, правильно? А, звичайно. Думаю, що це був історичний момент. Так виник перший альбом, який об'єднав дуже талантливих людей, креативних, творчих і дуже сміливих. І ось коли ми, власне, вирішили в минулому році стартувати цей альбом, було багато запитань, чи потрібно. Але зараз, пройшовши цей шлях, ми розуміємо, так, потрібно, тому що це є новий виток для української сучасної музики. Християни – надзвичайно талановиті люди. Християни мають що запропонувати Україні. Християни мають що запропонувати сучасній молоді. І це правда. І цей альбом, власне, буде такою відповіддю на дуже багато запитань, які стоять перед нами. Тому, друзі, запрошую вас. Я вірю, я дякую всім, хто повірив в цю ідею. Я вірю всім, хто допомагав нам фінансово. І вірю просто всім, хто був з нами. Тому що це, насправді, ми творили разом, всім серцем. Роман, а третій альбом буде чи не буде? Я думаю, що завтра ми переживемо нашу презентацію, і ми тоді визначимо, чи буде третій альбом. Але ми ж люди амбіційні, ми хочемо в це вірити. Дуже дякуємо, друзі, за все, що ви сказали своїм серцем, тому що відчувається дійсно, що всі пісні і те, що сьогодні ви говорили, відчувається, що цей проєкт – це не просто проєкт для вас, а воно пережите вашим серцем. І я хочу сказати, що і дійсно перший альбом, який ми випустили у 2018 році, також дав резонанс для поштовху і розвитку сучасної української християнської музики. Близько 350 тисяч прослуховань було на Ютубі першого альбому «Він у всьому». І ми сподіваємося і мріємо про те, що сучасна українська християнська музика буде втілена в реальність, і ми вже для цього робимо. І те, що унікальність об'єднуємо різних людей з різними історіями, це дійсно надихає. І творити нове, творити по-справжньому, тому, як ми говорили, що саме сьогодні кожен з нас, він потребує надії і радості. І наш проєкт, він говорить, що ми хочемо від серця до серця передати все те, що є по-справжньому від радості. Тому дякую всім, хто приймав участь в цій прес-конференції. Якщо є якісь ще запитання, ми доповнення, ми будемо активно ще приймати участь. Так, будь ласка. Пане В'ячеславе Римко, от ви зараз на місці журі, да? І ви відбирали учасників конкурсів, переслуховували всі пісні, дивилися тексти. Скажіть, будь ласка, декілька років тому ви були як учасник. Як зараз у вас емоції? Як ви себе відчуваєте, будучи в журі, в складі журі? Це зовсім інші, чим ви були коли? Слава Богу, я не один в журі. Я говорив, що у нас є ціла команда. Тому що саму було б ще складніше. Поэтому, слава Богу, є і Алекс, і друга. Класний. Супер. Це дуже цікавий такий опыт. Потому що, дійсно, слухати как бы, со стороны и анализировать, делать этот анализ – это какой-то другой опыт. Поэтому он помогает, развивает тоже меня. Я понимаю, что… потому что у нас, когда был отбор, я видел немножко так вот альбом в целом, да, а были другие ребята, которые говорят, нет, давайте все-таки возьмем эту песню, чтобы альбом был более разнообразный. Я говорю, да нет, нужно же делать, чтобы он был прям как один альбом. И в итоге у нас получился реально разнообразный крутой альбом, благодаря тем ребятам, которые тоже были в команде. Поэтому спасибо, классно все. Ти не розказуй всі деталі, як був сам відбір, тому що багато було, які саме 10 пісень, тому що все 230 пісень, і вони, я хочу сказати, всі достойні були. Тобто всі, які присилали пісні, дійсно і тексти, і музика. Тому, Леславік, скажи, який був для тебе пріоритетний все ж таки відбір пісень, які ти для себе ставив? Ну, чому ця пісня чи та пісня? Я всегда больше вот за мурашки, так сказать, за какие-то ощущения в плане вот, когда вот, я не слушаю в первую очередь именно вокал, допустим, да, как кто-то вот именно за это берется. Я вот именно пытаюсь просто закрыть глаза и понять, касается меня это, нет, вот чувствую, что это какая-то, какой-то реально посыл, какая-то энергия. Вот именно вот это всегда меня вдохновляет. Поэтому именно таким образом я слушал песни.
и думал, коснется ли это меня сейчас, вот моего сердца, или нет. Это больше мой приоритет был в этом. Дуже дякую. Ще таке цікаве питання, як ваші близькі, родичі, друзі, як вони сприйняли інформацію про те, що ви пройшли в цей альбом, і які вони сказали вам компліменти, чи в очікуванні вже пісні ваші, які ще ніхто не чув в публічному просторі. Жанна, будь ласка, скажи, поділіться кожен, які реакція була ваших близьких, і коли ви отримали лист від проєкту «Всім серцем», що ваша пісня пройшла, які емоції вас тоді переповнювали? Це не для того, щоб текст був красивий, але я дійсно до останнього моменту вже думала, що я не буду в цьому альбомі. Ну, мені так здавалося, просто думала, ну я все одно буду служити в ньому, але просто не як виконавець. І ми їхали з моїм чоловіком в авто, і я відкриваю лист і кажу, зараз я тобі буду читати, як я не пройшла в цей альбом. І я починаю вголос читати, і там, вітаємо, ви стали частиною цього великого проєкту. І я, Стась! Ну, взагалі, в мене дуже класна команда. В мене просто команда мрії і в церкві, і моя родина, яка є невіруюча частично, майже вся. Тому мене і перевітали, і взагалі. Ну, мій чоловік вважає, що це покликання, що треба робити. Якщо є така можливість, треба робити усе, що ти можеш зробити. Ну, я розумію, що ваш чоловік перший був слухачем вашої пісні. Він був критиком. І ще коли навіть тільки подавалась пісня. Да. Крістіна, які в тебе враження були в перший? Ти пройшла в другий збірний альбом, сказала друзям, які в тебе були емоції, коли ти прочитала це повідомлення? Коли я це прочитала, я почала танцювати. Мене це дуже обрадувало. Я така щаслива була. І також я була не сама в той час, я була з друзями, тому ми пішли святкувати це. Супер, супер. Анна, як в тебе пройшов цей етап? Ну, знаєте, я так, як Жанна. Я отримала повідомлення в 5 ранку, адже у нас різниця 10 ранку. Прокидаюсь на роботу в 5 ранку, відкриваю, пройшов імейл, не бачу, що пише, але бачу, що прийшло. І відразу я себе готовлю, ну, якби я була готова відмові. І читаю, що пройшли. Я думаю, ну, 5 ранку, напевно, я ще добре не бачу на очі, потрібно помити очі. Помила очі, читаю знову, пише, що пройшли, вітаємо вас. І ну, я відразу розплакалась, тому що для мене це було не просто надзвичайно велике щастя, а так само усвідомлення того, що це надзвичайно велика відповідальність. Адже це не просто ти стоїш, якби стаєш якимось відомим або якоюсь зіркою, популярністю. Ти починаєш впливати на життя інших людей, на тебе дивляться очі багатьох людей, і на тобі лежить так само відповідальність, надзвичайно велика відповідальність. Тому це надзвичайно велика відповідальність і надзвичайно велике щастя. Дуже дякуємо. Унікальність, тому що ваші емоції, вони, коли ви розповідаєте про те, як ви дізналися, вони ніби передають всю ту атмосферу, яку ви отримали, коли тільки отримали листа від проєкту «Всім серцем», що ваша пісня прийшла. Херсон, Даллас, Київ, тобто в різних куточках світу знаходяться. Як проходив цей процес запису? Як ви комунікували? Наскільки які труднощі були навіть в тому, що ти, Жанна, в Херсоні, Давід, який також музичний, який робив аранжування мастеринг Далесі, В'ячеслав в Києві. Як оцей процес, як ви ці мости з'єднували, всі комунікації, щоб дійсно ваша пісня прозвучала? Взагалі, це була ювелірна робота Ісуса Христа над моєю пихатістю і над моєю самооцінкою, тому що ну, в один момент ти розумієш, що все, що ти маєш, цю пісню, вона тобі більше не належить. Ну, Бог буде діяти через неї і в якийсь час... Ну, було дуже багато правок. Я взагалі дуже вдячна команді. Давід для мене це відкриття. Це просто людина мого серця, тому що він дуже такий спокійний, він дуже мені все пояснював. Ну, він знайшов зі мною коннект, і я, ну, тому я вважаю, що це була дуже ювелірна Бога робота наді мною. Я з Херсона приїжджала до Києва, тут мене Славік зустрічав. Ми тут працювали над вокалом, з Давідом ми були на зв'язку постійно. Я йому дзвонила, я навіть на початку роботи сказала, можна я тобі буду дзвонити, будь ласка, тому що я така... От... Тобто ти хоча б вираховувала, скільки в нього годин, чи в тебе було просто натхнення, подзвоню Давиду і ну, він не зважаючи, мені... скільки в нього часу. Він мені сказав, я сказала, що я можу бути без стопу, я коли вже, ну,
працюю, то ну, мене не зупинити. І ну, це може бути дуже фанатично, тому ти мене зупиняє. Він сказав, ти мені можеш дзвонити в будь-який час. Ну, я не знаю, пожалкував він чи ні про це, але ми ну, весь час були на зв'язку, тому це команда мрії, яка просто зліплювала. Знаєш, Олесь, я хотів би, користуючись нагодою, звернутися до всіх, хто писав з 230 учасників пісні. Друзі, хочу сказати вам, що ваші пісні не були насправді гіршими. Вони не уступали нічим нашим виконавцям, які випали в цей альбом. Просто, напевно, так склалися пазли для цих 10, що вони потрапили туди. Але я дуже дякую вам, що ви не зупиняєтесь. Я знаю, що багато людей вже почали цими піснями записувати кліпи, почали робити записи пісень і тому подібне. Хтось помітив цих людей. Тому, друзі, продовжуйте це робити, не зупиняйтеся. Нам потрібно не лише 10 виконавців, нам потрібна армія, величезна армія християнських виконавців, які просто заполонять серця молодих людей. Тому, друзі, продовжуйте. Ми любимо вас, ми цінуємо вашу працю, і ми віримо, що ваше майбутнє також має свою реальність. Тому воно є, ваше майбутнє. Тому реалізовуйте, співайте далі всім серцем. Я думаю, ви досягнете також багатьох результатів для слави нашого Ісуса. Дуже дякуємо, Роман. Дійсно, що я розумію, що твій словах вже є такі... На майбутнє, що буде й третій альбом. ти вже готовий. Добре, В'ячеслав, у вас є досвід праці в шоу-бізнесі українському, і ми говоримо християнська музика, ми говоримо, і у вас є досвід в шоу-бізнесі, тобто наскільки ці речі і сама жанр християнська музика буде актуальний чи цікавий, чи це взагалі різні речі, як ви бачите в цьому? Я думаю, что это нужно развивать, потому что если, опять же, мы говорим про Америку, да, там есть целая индустрия, это как целый такой вагон именно христианской, допустим, музыки. У нас этого нету, к сожалению. Вот, поэтому мы этим альбомом и хотим вот это донести, что у нас много, у нас в стране много христиан, которые любят петь про Бога, да, и вот это, вот эту как бы вагончик нужно запустить, и мы это делаем. То есть это уже второй альбом. Вот, мы хотим как раз этим сказать. Поэтому я верю, что это будущее, это реально будет. Просто это должно пройти еще, наверное, много времени. Вот, но главное это делать. Вот. Дякую, В'ячеслав. На жаль, сьогодні наш не всі учасники альбому, тому що сам формат прес-конференції передбачає, не можемо всіх зібрати, тому що в нас 10 виконавців, також є бенд «Фавор», там участь їх 5 приймає участь. І чи знайомі ви вже зі всіма 10 учасниками, які є з різних міст, різних країн, і чи встигли ви вже познайомитись з одним одним, і яку атмосферу ви бачите от через цей проект, через цей альбом, наскільки воно не тільки ви як виконавці, чи які випускаєте пісні, а як проект, який формує певну спільноту вже таких творчих людей, які в одному альбомі. Тому що цей альбом ніхто не може сказати, це мій альбом. Цей альбом, ми говоримо, що це наш спільний альбом, і ми говоримо, навіть презентація альбому, яка буде завтра, 17 вересня, це наше спільне свято. Тому чи вдалося познайомитись, які враження вже від один від одного? Будь ласка. Ну, я скажу, що я сьогодні вранці познайомилася під дверима, познайомилася з двома учасниками. І познайомилася з рештою командою, адже ну, я проживаю трошки далеко, але ми хочу сказати, що за цей період часу ми здружилися дуже сильно, адже ми продовжували, ми спілкувалися в онлайн-режимі, ну, не скажу, майже кожний день. І тому, коли ми познайомилися сьогодні вранці, таке враження, що ми вже якби такі давні друзі, тому якби це було надзвичайно природньо, ну, з моєї сторони. Дякую. Які, Христіна, які ще... От я знаю, що зйомки фільму відбувалися в Києві, і вже частину ви змогли познайомитись. І які тоді вже у вас перші враження були від учасників альбому? Як вже Аня казала, що таке враження, ніби ми вже знайомі. Та знайомі дуже довго. І це дуже класно, тому що ми можемо обмінюватися нашими думками, нашими історіями, і це надихає. Тобто ви вже подружилися, обмінялися контактами в соціальних мережах, вже активно лайкаєте, очікуєте. До речі, хочу сказати, що буквально в неділю був спільний зум всіх учасників альбому, де перша така аудиторія була
всього проєкту, всіх 10 учасників, і ми включали кожен трек, і де кожен ділився. І тому, які враження у вас були під час цього, коли ви вперше, тобто ви знали, що хтось пише пісню там, тобто і ви не знали, не чули ніколи пісні інших виконавців, і от в неділю було таке спільний зум-чат, де ви могли почути пісні, які ваші враження, тобто про інших виконавців і їхні пісні. Тобто, які ваші емоції тоді були, коли ви почули всі 10 чи 9, да, ваші, ви вже знаєте, пісні? Ну, особисто я була дуже вражена, тому що всім серцем це дуже глобальна ідея. Коли я чула кожну пісню, я чула історію, і мабуть те, що мене чіпляє дійсно, це те, що в кожній пісні є меседж про Ісуса Христа. Цей світ, от, ну, нам є в що вірити. Нам тут усі кажуть, що треба вірити в те. А цей альбом, він конкретно вказує на те, чого нам не вистачає. Це мене чіпляє, тому що я дуже не люблю такі абстрактні штуки. Тому що вірити у Всесвіт – це одне, а коли є конкретний меседж, 10 пісень на різній мові, ну, на одній мові, але на різній мові кожного серця, говорить тобі про єдиного, хто може тебе врятувати, це те, що потрібно. Це те, що потрібно. Дякуємо, Жанна. Аня, які в тебе були враження, коли ти почула інші пісні з альбому? І чи встигли вже подружитися? І чи є вже плани про якийсь дует в майбутньому, спільні пісні, спільні проекти? Тому було б цікаво почути. Ще планів поки немає, але знову ж таки завтра познайомимося з рештою. Тому я думаю, що вже після завтрашнього вечора ми будемо щось планувати. Насправді це було дуже класне відчуття, адже це відчуття єдності, ну не буду повторювати Жанну, відчуття єдності, ми такі всі різні, спілкуємося навіть різними мовами, адже хтось російською спілкується, хтось українською, хтось ще якоюсь. Але тут якось ми з'єднані через ці соціальні мережі або через цей Zoom, і ми прослуховуємо пісні в онлайн-режимі, такого, здається, я в такому участь ще не приймала. І тому для мене це була надзвичайна подія, кожна пісня, вона звучить по-особливому, і мені здається, що кожна пісня знайде відгук у серці тієї чи іншої людини. Тому на наступний день я вже співала пісню Кристини. Я ще її якби не запам'ятала, але от дві фрази запам'ятала, і вона мені цілий день. Тому пісні, вони чіпляють серце і свідомість. Тому ми з нетерпінням очікуємо завтрашнього вечора, і ми думаємо, що це сподобається надзвичайно. Це така подія, вона всім запам'ятається надовго. Да, дуже це був такий, дивитися навіть на ці емоції, коли всі слухали пісні різних учасників, це було теж приємно, і дивитися на всі гримаси і враження людей. Добре, Роман, ми говоримо про те, що молодь потребує духовних цінностей, наскільки музика має сильний інструмент для того, щоб передати чи об'єднувати молоде покоління і дійсно будувати, формувати покоління, яке стоїть на духовних цінностях, на і свою креативність несе для того, щоб нести послання, і, зокрема, всім серцем послання. Ви знаєте, хтось колись мудрий сказав, що хто співає, той двічі молиться, і з цим неможливо не погодитись, це дійсно правда. Чому це важливо? Музика є вічною, це правда. Музика бере свій початок ще до створення світу, коли було поклоніння. До речі, цей альбом – це частково інвестиція в майбутнє, це інвестиція в Царство Боже, тому що саме там ми будемо вічно поклонятися Богу. А з музикою люди йшли на війну, на жаль. А можливо, знаєте, з музикою люди робили найскладніші рішення в житті і найсерйозніші рішення приймали. Музика, вона дає, знаєте, людині якийсь потенціал, якусь силу, якесь бажання щось робити в житті. Вона насправді вічна, в ній щось є. І скажу, що через музику вплив на молоде покоління є також колосальним. Тому ми маємо подати правильний зміст, правильний контент в цій музиці, маємо використати всі можливі гармонії, всі можливі акорди, всі можливі слова, всі можливі тексти, аранжування, все, що можливо для того, щоб внести правильне послання цьому світу і особливо молодим людям. Тому я вірю, я переконаний, я знаю, що музика і особливо альбом «Всім серцем» зробить свою роботу в серцях багатьох тисяч молодих людей України і цілого світу.
Дуже дякую, Роман. І ти згадав про те, що сам музичний твір, він має і музику, і текст. От цікаво В'ячеслава спитати, коли він слухав пісні, що для нього, які попали в відбір на альбом «Всім серцем», який для нього був пріоритет? Чи це текст, чи це гармонія, мелодія самої пісні? Для мене більше була гармонія і вокальна мелодія, тембр голоса. Вот, так як у нас є команда, які також слухали текста, поэтому текста я больше отдал другим ребятам, чтобы они вникали. Вот. А я больше слушал именно вот, то есть манеру, тембр голоса, мелодию, гармонию, вот именно и ну, современность, то есть как бы сказать, да, то есть потому что было много классных на самом деле голосов, но некоторые песни были немножко, так сказать, старомодные, что ли. И вот хотелось все-таки, чтобы это было что-то свежее, что-то новое, то есть не то, что раньше делали, а что сейчас делаю, да. Поэтому я смотрел больше на современность, на уникальность, на тембр и на мелодию. Больше на вот это смотрел. Дуже дякую, В'ячеслав. І просто хочу перевірити, чи дійсно от, під час роботи з музичними продюсерами, чи ваша пісня, яка, можливо, мала на початку вашу ідею одну, але в кінечному результаті вона прозвучала ще краще. Жанна, який твій досвід, наприклад, твоєї пісні? Тобто от, на початку ви розпочинали проект, процес проект над вашим треком з одним твоїм баченням, але дійсно професійна підтримка продюсерів, вона зіграла позитивну роль, і твоя пісня прозвучала ще краще. Ну так, то, мабуть, було б нерозумно говорити і думати, що я знаю краще за всіх. Тому що навіть якщо ти віддаєш серце цій пісні, ну, серце залишається. Просто треба довіряти професіоналам. Ну, це, знаєте, як це дуже важливий компонент. Довіра, ну, в моєму випадку, я ж кажу, що це була дуже філігранна робота над моєю пихатістю. Я навіть не знала, що вона з'явиться. Ну, я віддала собі пісню, віддала. Я ж розуміла, що не будуть працювати. Але коли ну, були якісь правки, ну, для мене це було спочатку боляче, але це, ну, це проблема моєї пихатості. Я вже стільки раз сказала це слово, що всі, хто буде дивитися, у них буде асоціація. Ну, але зараз я вважаю, що ця пісня звучить доступно для молоді, і це головне. Ну, це головне, це те, чому ми робили цей альбом. Тому я вважаю, що в мене класна дуже команда. Дуже дякуємо всім, хто приймав участь в прес-конференції, але хочу сказати, що дійсно в цей альбом війшло 10 виконавців, я б хотів просто озвучити всі імена, які пройшли етап, і завтра буде презентація, це Марія Кучурян, Діана Яковун, це Кристіна Лонгс, яка з нами сьогодні, це Андрій Чеботарьов, це Анна Томсон-Миколюк, це Анастасія Зіновкіна, це Іванка Коваленко, це також гурт «Фавор», це Рома Касєвич. Кого я ще пропустив? Назар Нейжо. Нейжо також є виконавець. Тому географія різноманітна. Це Київ, це Майами, це Ланівці, Тернопільська область, Київ, Херсон. Тому ми з великим терпінням таким і нетерпінням вже очікувані випуску цього альбому. Тому я хочу побажати всім учасникам, виконавцям, щоб вони не зупинялися, щоб ви продовжували дійсно писати пісні, щоб ви писали ці пісні дійсно від щирого серця, щоб ці пісні вони надихали інших вірити, не здаватися і розуміти те, що куди б ми не йшли, є той, який підкріпляє, який дає надію. І ці пісні, я вірю, те, що вони про справжню любов і про те, що ми маємо того, хто завжди буде з нами. Тому дякуємо, друзі. Дякую. Продовжуйте творити і любити. І до зустрічі завтра на презентації другого україномовного християнського альбому «Всім серцем» HC Hall, Київ. До зустрічі. Це буде надзвичайне і наше спільне свято. До нових зустрічей на третьому альбомі, Роман. Всім дякую, друзі. Зустрінемося. Дякую.